під маскою від цих людей. Від усіх цих поглядів і цих очей. Я ховаюся, вже того мені не набридло. Лиш дивитись людям в очі стало так огидно. Розкажи, що мені робити, як маску розбити. Розкажи, куди мені йти далі, поміж цих порталів. Розкажи, що мені робити, як маску розбити. Розкажи, куди мені йти далі, поміж цих порталів. З понеділка я зайшов тобі додому, ти мене не зустріла, хоч я повертався з школи. Кинув нахуй той щоденник, бо мене цікавиш ти. Але я боявся до тебе в кімнату підійти. Я розкажи мені про все, що ти хотіла. Так хотів з тобою бути, але мене не зустріла. Я ненавиджу суспільство, що оточує тебе. Я так ненавиджу людей, я так ненавиджу це все. Чому я не можу до тебе в кімнату підійти? Та чому я не можу до тебе в кімнату підійти? Чому я не можу до тебе в кімнату підійти? Та чому я не можу до тебе в кімнату підійти? Розкажи.